Ну, сразу, ну, во-первых, я хотел бы откомментировать два сюжета, которые были, очень коротко. Они показали, що Майдан триває. Перші судді відпускають, зрозуміло, що не безпідставно, бо вони пройшли комітет Ківалова і призначення Портнова. А другі совершенно в ином формате уже ставят вопросы на суд общественности. Вот это и есть ответ. Да? По делам их узнаете. Их, да? Если в Киеве не грабили, когда был Майдан, и была стопроцентная отсутствие злочинности, да, то там грабят магазины метро, даже не стесняясь и под пулями, да, потому что там вот они считают, что это нужно так делать. Вот вам разные Майданы, это действительно разные Майданы. Да. Они так и назывались антимайданами. Что касается Алены из Харькова, ну, во-первых, Восток, я сам из Николаева. Да, я родом из Николаева, и скажу, откуда этот феномен. Да, вот Николаеву нужно было дороги ремонтировать, потому что 70% Укравтодору откат был, да, за ремонт дороги. Люки нужно было снимать. Люди порезали в те времена, порезали даже уже трубы, которые подводили горячую воду. Для того, чтобы местная власть не занималась этими проблемами, они занимались почему-то русским языком. Тобто, ви розумієте, який це феномен? Сразу же отторгая покойный Чайка, он побеждал, потому что он выигрывал суд за свое право говорить на русском языке у спровоцированного там, значит, в судовом процессе конфликте. То есть мы говорим о том, что людей отвлекали. Местная власть не должна заниматься вопросами, которые не находят своих компетенций. Это во всем цивилизованном мире. А когда нужно было отвлечь, в Николаеве висели, значит, красные флаги, мою школу 9-ю закрыли, мой завод разграбили и порезали на металл, лучшее предприятие отрасли. Рядом с заводом все порезали, но виноваты были почему-то бандеровцы, которых в Николаеве никто не видел. Тому я відповідаю на запитання і Альони, і в тому числі. Тобто це питання нав'язані. Що стосується того, що відбувається в Україні. Насправді Україна велика країна, і тому ми дійсно відмінні. Я від вас відрізняюсь з точки зору, у нас вони не співпадають. Ми точно менше відрізняємо схід від заходу, аніж Південна і Північна Італія. Ми точно відрізняємось на порядок менше, аніж Каталонія від Андалусії. Точно країна Басків від Мадриду, розумієте? Але є такий феномен, да? Тобто ми фактично там, де в нас різні точки зору, є конфлікт, так? То ми можемо його вирішити як новими можливостями, додатковими можливостями, а можемо акцентувати на суперечках. Я думаю, якщо ми будемо акцентувати на тому, що нас розділяє, то, звичайно, це треба буде долати, скажімо, мы можем на этом не акцентировать, но гибнут люди сейчас, в эту минуту гибнут люди. Как мы можем говорить, что у нас все хорошо, если оно... Я не відповідаю на запитання, кажучи, що хорошо. Я відповідаю на запитання, когда АТО закончится, нужно будет наводить порядок. Японський іерогліф «проблема» означає місто значення «возможності». Це на додаткові можливості. Ми велика країна, просто влада у нас ніколи не була такою великою, щоб розуміла такий народ. Зараз ми пожинаємо плоди, починаючи від того, що судді відпускають. І, ви розумієте, ті судді в себе в регіонах там зробили собі таку вочину. І прикриваючись, вони не воюють. Вони зараз Пушилін сидить зараз з Жириновським, а люди воюють. Розумієте, в чому проблема? Тому я думаю, що це є проблема. Я не кажу, що все добре, але ми виходимо з того, що нас об'єднуватиме Україну, об'єднуватиме спільні цінності, спільні завдання, які ми будемо спільно вирішувати. Спасибо большое. Да, Валерий, спасибо большое, что пришли к нам. Валерий Тымов, эксперт-политолог, директор Центра общественных информационных технологий «Форум».